Нормандский формат по решению конфликта на Донбассе может быть поставлен на паузу из-за выборов во Франции и Германии, а также смены власти в Соединенных Штатах. Такое мнение высказала на своей странице в Фейсбуке представитель Украины в трехсторонней контактной группе Ирина Геращенко. По ее словам, этого систематически добивается Россия. И все же позиция Европы в отношении Москвы пока остается неизменной. Россия, очевидно, будет намагаться використати цей період виборів в країнах нормандського формату для того, щоб поставити на паузу ключове питання – невиконання нею Мінських угод. І тут дуже важливо, щоб і Україна не дала можливості у цій паузі, ну і позиція наших партнерів, які поки що треба віддати їм належне, займають таку активну позицію і чітку дуже з вимогою виконувати Мінські угоди до Росії.